Григорій Трофимович – бджоляр із 33-річним стажем. Уже два тижні чоловік у розпачі. На його очах гине пасіка-годувальниця. Ось подивіться. Це все бджоли. Це кожного дня я їх змітаю, змітаю, змітаю. Ще місяць тому в пенсіонера було 34 бджолині сім'ї. Зараз лишилося менше 10. А ось його колега Влад Шумілов втратив усе. Його пасіка нині нагадує бджолини цвинтар. Понад сотня вуликів порожні. Біля них мільйони мертвих комах. Зараз пчела додихає, тому страшно дивитися, звісно. Схожа ситуація одразу в кількох районах Дніпропетровщини – Криворізькому, Павлоградському та Петропавлівському. Бджолярі впевнені – комахи потруїлися хімікатами, якими фермери обробляли поля з ріпаком. Кажуть, так агрономи роблять щороку. Втім, такі жахливі наслідки бачать уперше. Є яд моментального дія, а є системного. Моментального дія, він працює тільки, коли соприкасається з пчелою і на ту пчелу, з якою соприкасається. А системного дія, він працює, може, і дві тижні вбивати все, що прилітає на полі. Ми не можемо добитися ні до агрономів, ні до фермерів. Один із питань – чим травили? За припущеннями, ріпак обробили фальсифікованими препаратами, ввезеними в Україну контрабандним шляхом. Щоб довести факт злочину, пасічники разом із ветлікарями відбирають зразки мертвих бджіл на аналізи. Наша задача нашої служби – це виключити момент інфекційних та паразитарних захворювань, для того, щоб можна було доказати, що бджола загинула в зв'язку з дією інших факторів, а саме пестицидів, які примінялися в господарстві. Факт обробки посівів хімікатами фермери не заперечують. Втім, які саме препарати застосовували, коментувати на камеру відмовилися. В телефонній розмові журналістів запевнили, що діяли за законом і додали – в усьому винні самі бджолярі. Проводила хімічну обробку, видержала всі требування. І те, що в пасічників України існують великі громадні проблеми, які вони всі прекрасно знають. Вони ще зараз питаються знайти винуватого в своїх недороботах. Фахівці кажуть, для екосистеми регіону масова загибель бджіл – це справжня катастрофа, а для пасічників – мільйонні збитки. Стоїмость пчелосім'ї весною – 2,5 тисячі гривень. І кожна пчелосім'я приносить товарного меду від 50 до 100 кілограм. Крім цього, отрута вбила не лише комах, а й потрапивши разом із ними до вуликів, знищила й десятки тонн солодкого продукту. Саме головне, це ж мед, його ж не можна їсти, ви розумієте, як можна їсти, якщо там отрава. За фактом масової моровиці бджіл у регіоні створена спеціальна слідча комісія. Ну а постраждалі пасічники вже готують судові позови на фермерів. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.